Назару Небожинському було всього 23 роки. На захист країни він став ще у 2020-му, а 30 березня минулого року війна забрала життя героя. З початком повномасштабного вторгнення його направили на Яворівський полігон, а згодом він з побратимами тримали оборону Київської та Чернігівської областей. Як розповідає батько Назара Володимир, за свої досягнення у військовій справі побратими його неабияк шанували. Як він був Донецьк, Луганська область, на нього казали «Снайпер від Бога». Получивши дві державних нагороди від генерал-лейтенанта Павлюка, він так і не сказав мені за що. Другу отримав відзнаку від міністра оборони, теж не сказав за що. Де був теж. Я знаю, що в Нью-Йорку він був, це Донецька область. У Рівненському ліцеї «Колегіум» провели спортивні змагання на честь Назара серед учнів початкової ланки, аби зберегти пам'ять про свого випускника. Назар Небожинський був найстаршою дитиною у сім'ї. За життя захоплювався декількома видами спорту. Тож сьогодні чотирикласники змагалися в естафеті та згадували про колишнього випускника. Людину, яку можна назвати взірцем свідомості, мужності і водночас доброти. Кожна подія має мати якусь певну мету і доцільність. Рік тому загинув наш учень Назар Небожинський. Загинув на Чернігівщині, загинув за те, щоб ми могли вчитися, працювати, жити на своїй землі. І ми знаємо про те, що земля тримається на тих людях, які щось творять і роблять. І аби це не забулося в вирі подій, тому що багато різного є навколо, ми намагаємося до цього імені хлопця, який був дійсно одним з кращих в нас в той час, який був мотивований, активний, небайдужий до всього, що відбувалося, зберегти його пам'ять для дітей, які є сьогодні, і для тих, хто є біля нас. Як пояснюють організатори, важливо поширювати серед дітей патріотичне виховання. А нині вони найкраще сприймають рухові активності. Тож, якщо поєднати спорт та ідею, можна досягти кращого результату. Підтримати подію вирішив і народний депутат України Дмитро Соломчук. На жаль, через російську агресію у нас сьогодні всі діти війни. І нам, як батькам, би точно не хотілося б, щоб наші діти, а дітей чужих не буває, відчували, що таке дитина війни, чула ці ракети, знала за загибель героїв щодня. І в дітей важкий психологічний стан. І дітей потрібно більше залучати, особливо зараз в літній період, всі ж в навчальних закладах, в спортивні змагання, нагороджувати їх, мотивувати їх. Сьогодні школярі отримали медалі, солодкі подарунки та багаж інформації, яку повинні нести з собою впродовж всього свого життя. Пам'ять про тих, кому вони у майбутньому мають дякувати за мир. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.